А що там за батл був між тобою і Кличко? О, це історія цікава. Як про пса патрона була написана пісня, так само я їхав за кермом, наспівав пісню «Одного дня я стану мером», проїжджаючи біля КМДА, відправив всю пісню у Фейсбук, і сталося диво. На пісню «Одного дня я стану мером» в коментарі прийшов мер Кличко і сказав: «Це дуже добре, але давай ти краще будеш музикою займатися». Почався супер батл. Відповідь мера ми вирізали, значить, в аудіо, пішли в студію, випустили повну версію. На наш концерт прийшов Віталій Кличко і наживо заспівав свою партію. Я заспівав «Одного дня я стану мером», хоча ніколи і не був боксером. А він сказав: «Подивимось, скільки ти зможеш протриматись, музикою краще продовжуй займатися».